Дніпрі Геннадія Полякова знають як керівника школи козацьких бойових мистецтв «Спас-штурм». З початку повномасштабного вторгнення він боєць 3-ї окремої штурмової бригади. Я розумів, з ким я буду, і, в принципі, дуже швидко зрозумів, де ми будемо. І таким чином ми приєднались до 98-го батальйону ТРО «Азов Дніпро». На той момент це був той підрозділ, який був сформований з активних мешканців міста Дніпро. Воював на Донецькому та Запорізькому напрямках, а ще у Бахмуті, де отримав важке поранення. На позиціях від обстрілу у мене поранення голови, поранення пальця. Лікування було дуже тривалим. В принципі, лікування закінчено, реабілітація закінчена. Лишились наслідки, які лишились, в тому числі уламок в голові. Через поранення військовослужбовець не підлягає поверненню на фронт. Втім, з війська не пішов. Наразі очолює один із рекрутингових центрів 3-ї окремої штурмової бригади. Боєць 1-го механізованого батальйону з позивним Михалич Геннадій Поляков – гість моєї студії сьогодні. Пане Геннадію, надзвичайно рада вас бачити. Вітаю. Дякую, навзаєм вітаю. Востаннє ми тут у студії з вами зустрічалися, здається, рівно рік тому. Тоді ви проходили реабілітацію після важкого поранення. Як почуваєте себе зараз? Як змінилося ваше життя за цей час? Почуваюсь добре. Життя змінилось, і воно в мене змінювалось декілька разів. І насправді зараз нова сторінка. Зараз займаюся рекрутингом в 3-й окремій штурмовій бригаді. Відчуваю себе дієвим і почуваюся добре. На своєму місці? Так. До війни ви були тренером, вчили дітей перемагати у спортивних змаганнях. Зараз мотивуєте українських чоловіків вступати до війська і виборювати нашу перемогу на фронті. От, власне, той досвід тренерської роботи, як він вам допомагає зараз? Насправді, це, можна сказати, що кардинально різні сторінки життя, але вони якимось чином перетинаються, і, напевно, найбільшим досвідом тренерської роботи є усвідомлення того, що результат не буває миттєвим. Тобто для досягнення будь-якого результату потрібен час і потрібні докладені зусилля. Це дуже важливо усвідомлювати під час війни, тому що нам би всім хотілося, щоб війна максимально швидко закінчилась, але тільки завдяки нашим спільним зусиллям і спільним зусиллям протягом тривалого часу ми можемо завершити цю війну нашою перемогою. Скільки років свого життя ви присвятили тренерській роботі і чи сумуєте за цим зараз? Почав тренувати з 19 років і протренував без малого 30 років. Тобто 30-річний ювілей своєї тренерської діяльності я зустрів уже на фронті. Насправді, певною мірою і сумую, з іншого боку, розумію, що життя настільки змінилось, що треба бути максимально дієвим на тому місці, на якому ти є безпосередньо в даний момент. Відповідно, не часто озираюсь назад, не дуже далеко зазираю вперед, а намагаюся жити сьогоднішнім днем. Ну і, власне, про те, чим ви займаєтеся зараз. Рекрутинг. Нині про це багато говорять. От які основні переваги перед мобілізацією і які б основні аргументи за ви назвали б? Так, рекрутинг дуже важливий. І ми пишаємось тим, що саме 3-я окрема штурмова бригада була, напевно, першим підрозділом, який розпочав рекрутингову кампанію взагалі серед Збройних сил України і будь-яких підрозділів. Рекрутинг відрізняє від звичайного процесу мобілізації те, що, по-перше, ви маєте можливість поспілкуватись з бійцями того підрозділу, в якому плануєте воювати, отримати інформацію з перших джерел, тобто задати будь-які питання і отримати насправді відверті і правдиві відповіді. З іншого боку, саме рекрутери допомагають потенційним рекрутам максимально комфортно для себе пройти цей шлях мобілізації, навчальний центр, центр підготовки і підрозділ. Тобто ми супроводжуємо наших рекрутів протягом всього цього шляху, щоб зробити менш болісним цей процес, тому що
як би це не здавалось, все ж таки це такий достатньо складний момент в житті кожного чоловіка або жінки, коли вони докорінно змінюють своє життя, вони наважуються на цей крок. І ми потрібні для того, щоб цей крок був максимально комфортним. От як би ви оцінили за 10-бальною шкалою бажання чоловіків вступати до війська зараз? Більше чи менше охочих стало на третьому році війни? Якщо порівнювати з початком повномасштабного вторгнення, коли стояли черги перед військкоматами і коли на папірці записували людей, які хотіли приєднатися до підрозділів і просто на них не вистачало зброї, то зараз також стоять черги перед військкоматами, але переважно це черги тих через людей. Через новий закон про мобілізацію. Так, але переважно це черги тих, хто має підстави для того, щоб не бути мобілізованими. І вони приходять оновити свої дані і спокійно повернутися додому. Так, відсрочка, бронь. Ті, хто не мають законних підстав, вони не дуже часто за власним бажанням відвідують військкомати. І на превеликий жаль, мені б хотілося сказати, що за 10-бальною шкалою це буде десятка, але іноді мені здається, що це навіть не там одиниця чи двійка, а це кудись мінус. В мінус. Да. Але бувають моменти, коли дійсно приходять чоловіки, приходить дуже багато молоді, це тих хлопців. От, власне, за рекрутингом приходять переважно мотивовані люди, чи все ж різні ситуації трапляються? Переважно мотивовані, тому що відвідування рекрутингового центру є добровільним. Тобто ніхто не може тебе змусити прийти і записатись до лав Збройних сил. Але зараз з'явились випадки, коли людина отримує повістку від військкомата, розуміє, що вона буде мобілізованою. І це також абсолютно нормальне природнє право людини прийти до рекрутингового центру і попіклуватись про те, щоб обрати той підрозділ, в якому вона хоче служити. Чому чоловіки не хочуть йти у військо? Вам, напевно, доводилося спілкуватися із такими? От які основні причини свого небажання вони називають? Ну, переважно ті, хто не бажає, вони до нас і не приходять. Насправді, перед тим, як говорити про те, можливо, чому чоловіки не йдуть, я хочу сказати про те, що, на мій погляд, іти захищати свою країну не є якимось подвигом або чином. Це має бути нормою для чоловіка, тому що захищати своїх, захищати своє – це має бути природнім. І це нормально. Ненормально намагатись уникнути цього. Але серед тих страхів, які називають чоловіки, коли знаходять або шукають якісь відмовки, це там страх смерті, страх поранення. Це є побоювання того, що він непідготовленим опиниться в зоні бойових дій, не буде розуміти, що робити, відповідно, швидко загине. І знову ж таки, задача рекрутера розвіяти ці страхи, тому що по великому рахунку на кожний з цих страхів, ну, принаймні в мене є відповідь. Що відбувається, коли людина приходить до рекрутингового центру за посадою, яку вона сама собі обрала? І от які гарантії того, що їй запропонують саме цю вакансію? Починається спілкування зі співбесіди, і ми заповнюємо стандартну форму опитувальну. І далі ми спілкуємось про те, ким хоче бути людина, і визначаємо, наскільки це реально. Тому що людина може хотіти бути снайпером, але не мати для цього жодних здібностей. Людина може хотіти бути ким завгодно, але, по-перше, виникає питання, що людина зробила за той час, який був наданий для того, щоб підготуватися до цієї посади, саме так? До цієї посади, і дуже часто люди приходять, кажуть, я хочу бути оператором БПЛА, але за цей час вони навіть не спромоглись пройти там елементарні курси на Прометеус, куди не треба платити гроші і кудись ходити. Відповідно, для таких людей шанси лишаються, але вони, звісно, що менше. Якщо людина приходить і говорить, от, в мене є сертифікати, я вмію це, і хотів би бути максимально дієвим саме на цій посаді, то з великою ймовірністю людина буде задіяна саме на цій посаді, тому що в нас є комунікація з командирами всіх підрозділів, ми контактуємо командира з потенційним військовослужбовцем, і якщо командування погоджує, то людина йде в військкомат, уже чітко знаючи,
посаду, підрозділ і навіть позивний свого командира, під керівництвом якого він буде служити. Чи може бути так, що людина прийшла на певну розвідку, скажімо так, познайомитися з вакансіями, а потім передумала і пішла? Чи немає ризиків, що їй наступного дня зателефонують з ТЦК? Таких ризиків немає, тому що дані ми не передаємо в ТЦК, хоча, можливо, і треба було б, але ми все ж таки зберігаємо конфіденційність. І насправді відсоток таких людей також існує, і він не маленький. Тобто люди приходять, задають питання, цікавляться і потім уходять, але велика частина з них протягом певного часу до нас і повертаються, тому що люди усвідомлюють, що вони будь-яким чином будуть мобілізовані, відповідно, вони вже мають якусь базову інформацію і повертаються до нас для того, щоб все ж таки приєднатись до лав саме нашої бригади. Чи може статися так, що людина прийшла, влаштувалася на певну посаду, а потім через якийсь час її перевели на іншу, небажану для неї або взагалі в іншу бригаду? Стосовно переведення в іншу бригаду, це треба прямо, я не знаю, що сталося, але такого принаймні на моїй пам'яті не було і так не буває. Стосовно переведення на іншу посаду, ми маємо усвідомлювати, що це війна і є ще вимоги оперативної обстановки. Тобто, якщо людина була задіяна на одній посаді, але є критична необхідність закрити інші вакансії, то да, дійсно, людина може бути задіяна саме на іншій вакансії, але вона не переведена, наприклад, на іншу посаду, а просто тимчасово, в іншу бригаду. Да, тимчасово буде задіяна. Але ми говоримо про те, що всі наші військовослужбовці проходять базову підготовку, навіть якщо вони планують служити на тилових посадах або на посадах, які не пов'язані безпосередньо з участю в бойових діях, вони все рівно отримують базові навички військової підготовки, стрілецької підготовки, і по великому рахунку вони готові заходити на позиції і виконувати бойові завдання. Первинна військова підготовка, базова, так? Скільки вона триває, хто навчає новачків і чому саме? Базова загальна військова підготовка, вона так і називається, БЗВП, це той момент в військовій службі, який гарантований державою, і відповідно він здійснюється загальновійськовими навчальними центрами. Відносно нещодавно в нас відкритий наш навчальний батальйон на одному з навчальних полігонів України, але не всі рекрути потрапляють на нього, тому що він обмежений в кількості людей, які можуть бути залучені. Базова загальна військова підготовка в навчальному центрі включає в себе переважно стрілецьку підготовку, тобто дають можливість постріляти і з автомата, з різних видів озброєння. Настріл може бути більшим, може бути меншим. Це, я не знаю, від яких чинників це залежить, але спілкуючись з рекрутами, розуміємо, що він може бути прям радикально різним, але тим не менше вони стріляють, вони отримують навички з першої домедичної допомоги, вони отримують навички з мінно-вибухової справи, тобто ту базу, яка необхідна для того, щоб можна було себе вважати військовослужбовцем Збройних сил України. Ось після такого вишколу, після такої підготовки, чи можуть людину відразу відправити на нуль? У нас в бригаді ні, тому що людину забирають, і після БЗВП людина проходить ще наше донавчання, тобто за людину дотягують до стандартів нашої бригади. Відповідно, коли наші рекрути відправляються на БЗВП, ми їх попереджаємо про те, що вони ще будуть донавчатись в наших підрозділах, вони донавчаються спочатку в резервній роті, потім вони опиняються вже в тому підрозділі, в якому будуть продовжувати службу, і там ще проходять бойове злагодження, тобто вже повністю для того, щоб відповідати стандартам того чи іншого підрозділу нашої бригади. Пане Геннадію, поки ми з вами спілкувалися, нам писали наші телеглядачі деякі запитання, ми вам покажемо і озвучимо. Тож перше запитання, чи є вакансії у 3-й окремій штурмовій бригаді для жінок? Якщо так, то що це за посади? Насправді для жінок вакансії є, але для жінок це такий окремий шлях, і це можуть бути і бойові посади, і не бойові. Для того, щоб більше інформації отримати,
саме жінкам треба звернутися до рекрутингових центрів і отримати максимально повну інформацію. Більше того, зараз, раніше це було тільки в Києві, зараз і в Дніпрі є навчальний центр, в якому можна пройти, він у нас умовно називається «Тестовий тиждень». І для жінок він є обов'язковим, тому що він є ніби випробувальним для жінки. І під час тестового тижня зрозуміти, наскільки жінка-дівчина готова до служби в Збройних силах. Перевірка. Так. Себе. І визначитись, насправді, чи вона буде готовою. І наші сержанти дивляться, наскільки вона буде відповідати нашим вимогам. Дякую вам за відповідь. І ще одне запитання. Яке грошове забезпечення отримує військовослужбовець у перші місяці несення служби? І від чого залежить його подальше підвищення? Базове грошове забезпечення починається вже на етапі базової загальної військової підготовки. Це порядку, я можу помилятись, 20-25 тисяч гривень. І далі, коли він закінчує БЗВП, потрапляє в підрозділ, він починає отримувати уже доплату за несення служби в особовий період, це в районі 30 тисяч. І в залежності від того, скільки він знаходиться в зоні бойових дій в бойовому розпорядженні, ще отримує доплату. Тобто в середньому зарплата виходить порядка 100 тисяч, це може бути там від умовно 97-98 до 120-130 тисяч гривень, в залежності від того, скільки часу він перебуває безпосередньо в зоні ведення бойових дій і яку посаду займає. І ще одне запитання встигаємо обговорити від нашого телеглядача, якщо можна, коротенько. Яка тривалість щорічної основної відпустки військовослужбовця на рік? Хто може розраховувати на додаткові відпустки? Тривалість, стандартна тривалість 30 діб протягом року. Зазвичай її розбивають на дві відпустки по 15 діб. Це 15 діб без урахування дороги. Тобто людина має можливість їздити додому, побути 15 діб вдома і повернутися в свій підрозділ. Стосовно додаткових відпусток, в нашій бригаді все відбувається за погодженням з командуванням, тобто пишеться рапорт, є приємні підстави і неприємні. Весілля, наприклад, да, це може відпустки. Бути весілля, може бути народження дитини, неприємні, це якщо треба приїхати для того, щоб поховати когось з близьких родичів. Знаю, пане Геннадію, що ви ведете свій телеграм-канал. Він має назву «Думки з війни», «Діалог з тренером». Про що ваш блог, розкажіть, і на кого він розрахований? Починався він як діалог з тренером. Це був телеграм-канал тренера, який відповідав на найбільш поширені запитання серед батьків, які вони задають. Для того, щоб не відповідати багато разів на одне і те саме питання, я робив дописи, які давали можливість більш розлого повідомити про те, як я думаю. З початком війни в мене таке виникло нестримне бажання ділитися своїми думками, і телеграм-канал трошки змінився в форматі, я ділився своїми думками стосовно тих подій, які відбуваються, ділився своїми враженнями від участі в бойових діях, намагався підтримувати тих, хто знаходиться в тилу, кому важко. І зараз продовжую це робити, це якби відбувається достатньо часто з певною періодичністю. В ньому з'явилась рубрика «Спитай у рекрутера», тобто можна задати питання, які безпосередньо стосуються рекрутингу. І ну, намагаюся оперативно реагувати на якісь гострі питання, події, які відбуваються в суспільстві, висловлюючи власну думку і готовий почути думку інших. І мені дуже приємно, що саме цей канал не є токсичним, тобто навіть якщо виникають якісь суперечки, то вони якимось чином ну, більш цивілізованим вирішуються в межах спілкування на цьому каналі. Щодо токсичності каналу, якщо вам людина напише російською мовою, чи будете їй відповідати? Якщо людина напише російською мовою, то я відповідати буду, але на мій погляд, все ж таки, і мій канал в тому числі дає людям усвідомлення, що, ну, як мінімум, поважаючи людину, до якої ти звертаєшся, треба, ну, і можна перейти, перейти на мову, да, тому що, принаймні, в дописах це зробити простіше, як мінімум, є перекладач, і можна це зробити. Тому це такий канал, який говорить і про українські традиції, і про мову в тому числі. Тобто ми говоримо про українську музику,
все ж таки, я сподіваюся, що цей канал буде ще додатковим поштовхом для тих, хто ще для себе не відкрив українську мову. Знаю, що ви також дотичні до діяльності молодіжної організації «Центурія». Що це за організація, розкажіть, і яка саме ваша місія в ній? Так, я є легіонером «Центурії». Легіонери – це військовослужбовці, які допомагають в існуванні цієї організації, займаються супроводом, там, підготовкою, тренуваннями бійців «Центурії». Запрошуємо всіх бажаючих, молодь, це хлопці, дівчата від 14 років. Насправді це дуже цікава організація, тому що відбуваються заняття з багатьох напрямків. Це і бойове мистецтво, і неживий бій, і домедична допомога. Вони слухають лекції, вони соціально активні, тобто ті, хто з наших бійців або прихильників є повнолітніми, вони беруть участь в донаціях крові. Повним складом ми виходимо в підтримку родин військовополонених. Вони займаються з прибиранням з наших вулиць наркореклами і так далі. Тобто, на мій погляд, це такий дуже потужний зразок патріотичної націоналістичної організації для молоді, яка, окрім того, що готує свідому українську молодь, ще й готує її до вступання в лави Збройних сил України. На завершення хочу запропонувати вам бліц. Це рубрика коротких запитань-відповідей. Трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Починаємо. Добре. Після закінчення війни, після нашої перемоги, залишитись на службі, повернетеся до тренерської роботи чи, можливо, станете блогером? Залишусь на службі, повернусь до тренерської роботи і буду блогером. Можна все поєднувати. Так. Якби випала нагода кардинально щось змінити у житті, що б змінили і чи змінювали б взагалі? Напевно, ні. Все б залишив так, як є. Якою ви бачите Україну після нашої перемоги? Я бачу Україну українською в першу чергу. Бачу владу України україноцентричною і нашу країну обороноспроможною, незалежною і самодостатньою. Як думаєте, що може наблизити нашу перемогу і що для цього необхідно робити кожному? Нашу перемогу насправді може наблизити колись в українській військовій доктрині. Михайло Колозинський написав, що нашою військовою доктриною є тотальний опір, тотальна війна. Тобто це коли задіяні всі, і ми максимально це показали 24 лютого 2022 року. І нам треба згадати ті дні, знову згуртуватись, зібратись в один міцний кулак, і тоді ми будемо наближувати нашу перемогу набагато швидше. Що б ви хотіли сказати тим чоловікам, які виїхали за кордон і продовжують там залишатися зараз? Давай, до побачення. Як би ви підтримали жінок, чоловіки, сини, яких зараз на фронті, можливо, у вас знайдуться якісь слова для них? Насправді це найскладніше запитання. Я впевнений, що вони мають пишатись своїми чоловіками, тому що в своєму житті вони або обрали, або народили справжніх чоловіків. І варто ними пишатись, варто вірити в те, що вони повернуться живими і намагатись утримувати себе, свою родину. Дякую вам за ці слова підтримки. Дякую за ваш погляд у перспективу. Зараз це дійсно дуже важливо. Дякую. Геннадій Поляков, боєць 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, був гостем моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.